Привіт, Дімочка, не побачив. Андраша. Вікуся, сонечко, пропусти, я поспішаю, так, еспресо. Ви хочете еспресо? Ага. То візьміть мій. Не буде тобі щастя. Дякую. У Галини нещодавно зав'язався роман із колегою по роботі. Жінка була готова до серйозних стосунків, адже чоловік їй дуже подобався. Але щойно вони із Іваном почали зустрічатися, Галина стала бачити нічні жахіття та чути дивні голоси. Жінка вирішила поїхати до бабусі із проханням пояснити, що з нею відбувається. Відтоді, як я почала зустрічатися з Іваном, мені щоночі сниться сон, наче я намагаюся наздогнати якогось чоловіка. Прокидаюсь, ноги болять так, наче дійсно марафон пробігла. Бачу, ти у житті постійно спішиш. І там, де треба, і там, де не треба. Ну так, є таке. Ну от я й приїхала порадитись, чи не поспішила я з Іваном зійтися. Бо коли ми познайомились, голос примарився. Що не буде мені щастя. Катю, принеси мені заговорений збір з полином і ромашкою. І сни, і голос – то є знаки, що можеш загубити свою долю. Фотографія Івана в тебе є з собою? Так. Покажи мені. Ось. Ти не мала бути з цим чоловіком, але щось таке зробила, іначе в його долю скочила. Та нічого я не робила. Він запросив на каву, я погодилася, от і все. А потім жахіття почали мучити. Катя дасть тобі заговорений збір. Ага. Під подушку покладеш? Це захистить тебе від жахіть. Ось, бабусю, збір, який ви просили. Дай їй. Будь уважною, бо можеш прогавити свою долю. Дякую. Я не прогавлю. З Іваном ти можеш відчувати себе щасливою. Дуже дякую, це саме те, що я хотіла почути. Дякую. Знову поспішила. Але вона ще повернеться, онучко. Ваня, як ми могли проспати? Галина поклала мішечок із заговореною травою під подушку. Але до слів про свою справжню долю поставилися із недовірою. Нічні жахіття її більше не турбували, то жінка продовжувала зустрічатися з Іваном. А, ну все, на планерку я вже не встигну. Ну, я ж казав, що не потрібно було метушитися. Проспала, то й проспала, з ким не буває. Угу. Угу. Тобі добре говорити, тобі на роботу не треба. Документи в офіс завести і вільний. А мені треба виправдовуватись за запізнення. Ну, виправдовуватись, звісно, неприємна річ, але... Ти ж знаєш, що все в світі врівноважується. Ага. Я знаю, чим тебе розрадити. Заплющ очі, рахуй до трьох. Три, Ваня! Та-дам! Ти! Запрошення на прем'єр, Ваня! Ну, я, звісно, хотів подати їх більш романтично за ранковою кавою, але хто ж знав, що ми зранку замість кави будемо метушитись. Я навіть не пам'ятаю, коли востаннє в театрі була. Дякую. Так, все. Треба поспішати. Тримай. О, Галюнь, привіт. Привіт. Я твою смс отримала, ага, і сказала, що ти в пробці застряг. Дякую. Але Віктор Олексійович 100% перепитає. Він сьогодні злив, до всіх чіпляється. Я раніше хотіла відпроситися. Мене Іван на прем'єру запросив. І не мрій. Сьогодні призначили термінову нараду по Коломиї. А це ж якраз твій напрямок. Ну от скажи, хіба б Коломия не потерпіла б до завтра? Ну коли я ще на прем'єру попаду? Слухай. А сьогодні попадеш. Дивись, в нас нарада починається після обіду. І скільки б він нас не затримував, ти ж все одно встигнеш. Ну так, але я хотіла додому заїхати, переодягнутись, зачіску зробити. Ти без зачіски молода й красива. А в театр зараз можна і в джинсах, нічого тут такого нема.
Вечірня нарада таки затягнулася. Коли Галина вийшла з офісу, вона вже запізнювалася. Жінка побачила, як до узбіччя під'їжджає таксі, і зрозуміла, що це її останній шанс спізнитися якнайменше. Мені в центр до театру. Я вибачаюся, це моя машина, я її ловив. Не виловили, я спіймала. Я вас дуже прошу, злуй собі іншу. Я дуже поспішаю. Дякую. Рушаємо. До театру Галина приїхала майже вчасно. Проте Іван занадто нервував через її невелике запізнення та навіть пропонував пропустити прем'єру. Причина такої поведінки чоловіка з'ясувалася тільки після вистави. Галина збиралася запропонувати Івану продовжити вечір, як раптом їх наздогнала адміністратор театру. Я просто телефон вимкнула, купа повідомлень. Ну нічого термінового. Все, ховаю. Ходімо. Ваню, зачекай. Скажи мені, будь ласка, де ти загубив свої манери? Мам, не починай. Я зробила тобі найкращі місця в партері, а ви з'явилися після третього дзвінка. Пробачте, мене начальник затримав на роботі. То треба було дочекатися антракту, а не гупати по залу посеред вистави, як дикі люди по печері. Але ж ми запізнились зовсім трішечки. Я так хотіла побачити перший акт. Люба моя, подивіться на себе. Людина, яка хоче долучитися до мистецтва, ніколи в житті не дозволить собі спізнитися та ще й прийти на виставу в джинсах. Мам, у Галі просто сьогодні такий день, вона заручниця обставин. Та нащо мені твоя Галя за її обставинами? Те, що весь колектив бачив, як мій син заважає трупі працювати, це просто сором. А чому ти не сказав, що твоя мама працює в театрі? Ну, я ж не знав, що ми запізнимось. Ти, будь ласочка, не серся на неї, добре? Просто театр – це для неї святе. Та я зрозуміла, просто наступного разу попереджай про такі несподіванки, добре? Добре. Галюнь, їдь додому, а я піду поговорю з мамою, так би мовити, вирівнюю ситуацію. Вань. А на вихідних до тебе приєднаюся. Галина була здивована поведінкою Івана, але сподівалася, що після того, як він заспокоїть матір, вони проведуть чудові вихідні разом. Да, Галюнь, я не зможу до тебе приїхати. Що сталося? У мами мігрень, мушу відвести її на дачу. Окрім свіжого повітря, їй нічого не допомагає. Ясно? Галина зрозуміла, що не сподобалася матері свого обранця. І вирішила з'їздити до бабусі, спитати поради, як краще налагодити стосунки з Аделаїдою Андріївною. Кажи, навіщо прийшла? У нас з Іваном останнім часом все серйозно. Але тут така ситуація вийшла, коли ми з його матір'ю познайомились, я їй не сподобалась. Бачу, ти настільки хочеш сім'ю і дітей, що ладна свою долю за це віддати. Я ж казала тобі, не поспішай. Ну як не поспішати, мені вже далеко за 30. Ну що ще чекати? Ви краще підкажіть, як мені з Аделаїдою Андріївною налагодити стосунки? Може, там якийсь ритуал є, травки? Дай мені квитки, які у тебе в сумці лежать. Квитки? Точно! Так. Це з вистави, на яку ми ходили разом з Іваном. Аделаїда Андріївна нам дала.
Ніколи ти з цією жінкою під одним дахом не вживешся. Та Іван твій не ліпший. Вміє пороху в очі напустити. А насправді тільки про себе й думає. Ні, він дуже чуйний. Багато часу ти втратила. Ще трохи і упустиш свою власну долю, яка дана тобі була від народження. Так, я не розумію, ну яка ще доля? Бачу, коли ти в машину сідала, наштовхнулася прямо на неї. Якби ти до Івана не приліпилася, ти б інакше з ним познайомилася і одразу рідну душу впізнала. Це ви про того чоловіка, який не хотів мені таксі уступити? Ні, дякую, це точно не мій типаж. Я тобі все сказала, а ти вже сама вирішуй. Скоро ти знову побачиш того чоловіка. Як зайдеш слідом за ним у двері, поки вони не зачинилися, повернеш свою долю. Як ні, погано тобі буде. В понеділок Галина йшла на роботу із наміром поговорити з Іваном про його матір. Але біля входу в офіс на жінку чекав незнайомець, про якого говорила бабуся. Галина, зачекайте. Що у вас за звичка така не помічати нічого перед собою? А ви звідки знаєте моє ім'я? Ви хто такий? Слухайте, я через вас вже вдруге спізнююсь. Ось, тримайте. А звідки у вас моя перепустка? Тобто ви за два дні навіть не помітили, що загубили документ? Чомусь я навіть і не здивований. А знаєте що? Треба було її занести вам на фірму. Нехай би з вами ваш директор і розбирався. Галочко, добрий ранок. Я тобі дзвонив, але ти не відповіла. У транспорті була, не чула. Ага. А хто це? Твій знайомий? Ні, ти що? Галина пам'ятала слова бабусі про те, що скоро ще раз зустріне свою долю. Проте вона так і не змогла цьому повірити. Чоловік видався їй неприємним та грубим, і жінка вирішила продовжити стосунки з Іваном. Минув тиждень. Галина та Іван продовжували зустрічатися. Угу. Дівчатка, привіт. Галя казала, що у вас тут завал по роботі. То ось... швидка допомога для настрою. О, дякую. Моє улюблене. Вибрав з любов'ю. Галюнь, хочу зробити тобі сюрприз. Вихідні проведемо у мене, влаштую тобі справжнє свято. Угу. А як же Аделаїда Андріївна? А її не буде вдома, вона поїхала на дачу з подружками. Я згодна. Все чудово. Дівчатка, працюйте натхненно. Галю, тобі так пощастило. Він такий в тебе класний, і романтичний, і уважний, і чуйний, і печиво класне, ну, моє улюблене. Фу, сухе пісочне. Я таке тільки чаю можу пити. Не люблю. На вихідних Галина, як і домовлялися, приїхала до Івана у гості. Чай зранку? Ну, це якось нетрадиційно. Я більше каву люблю. Кава в ліжко. Кава – це занадто стандартний хід. Ось дивись. Ой. Красиво. Це тобі моє серце. І моя рука. Вийдеш за мене? Так. Ні. Цього не буде. Мама, ти так тихо увійшла. А я маю заходити до власної квартири у супровіді оркестру? Так, я згодна. Ні. Аделаїда Андріївна, при всій моїй повазі, ми з Іваном дорослі люди. І ми самі вирішимо, як нам жити далі. Іван зробив свій вибір, і я згодна стати його дружиною. При всій повазі, підіть, вдягніться. Дружиною вона згодна стати. Ваня, каблучку дай сюди. Каблучку дай сюди! Фань. Галина була шокована вчинком Івана.
Вона відчувала себе приниженою, тому швидко зібралася і вибігла із квартири. Ну то що, Андрійко, синочку, тобі сподобалося у центрі? Обережніше! Галина? Це знову ви? От тільки вас мені не вистачало. Синку, зачекай трішки, я зараз за вами заїду, заберу. Галина, я хотів би вибачитися перед вами. Я тоді повів себе грубо. Зазвичай я собі такого не дозволяю. Просто з тим таксі я таки спізнився на важливу зустріч. А в понеділок, коли вас чекав, пропустив початок наради. Я зазвичай теж не запізнююсь і не маю звички налітати на людей. Так що ви мене теж пробачте, що підвела вас. Ну, ти добре. У мене прямо камінь з душі. До речі, мене звати Микола. Галина. Дуже приємно. Нічого собі. Я тебе вже не вперше з ним бачу. Ну і давно це у вас, а? Оберти збавляйте. Ви спочатку розберіться, а потім будете наїжджати. А я таки не вірив, правду мама казала? Що ти таки легковажна. Дякую, що заступилась. І пробачте за цю сцену. До побачення. Вкотре переконавшись, що Іван не той, хто їй потрібен, Галина згадала слова бабусі. Вона побачила, що Микола зовсім не такий грубий, яким видався їй при першому знайомстві. Але його телефонна розмова з сином вказувала на те, що чоловік був одруженим. І тому він не міг бути її долею. Злякавшись, що вона ніколи не побачить щастя, Галина поїхала до бабусі. Все вийшло, як ви і казали. Іван зробив мені пропозицію, і я погодилася, якби не його мама. Ваша правда, вона нам життя не дасть. Тепер дзвонить щогодини, я не відповідаю, я не знаю, що сказати. Не буде тобі щастя з Іваном. Не його ти доля. Тільки життя собі зіпсуєте. А що ж мені робити, самі лишатися? Я ж тобі казала, не поспішай. Сум'яття в твоїх почуттях. Тому що ти постійно чуже місце займаєш. Не може людина бути щасливою, поки чужим життям живе. Я не розумію, що робити, як це виправити? Ви минулого разу говорили про Миколу. Я ще раз його бачила, але ви помилилися, він не може бути моєю долею. У тебе є річ, яку він в руках тримав. Дай мені. Річ? Точно, перепустка. Він її повернув, коли я її загубила ось. Він твоя доля. І мала ти з ним. Інакше познайомитися. Але все наплутала. Ну, яка ще доля? Він одружений. І син у нього є. Я чула, він розмовляв з ним по телефону. Сина його бачу. А от матері біля хлопчика немає. Якщо зможеш прийняти цю дитину як рідну, щасливою будеш. Дякую. А якщо він більше до мене не підійде? Так. Багато ти чого наплутала. І може він від тебе відвернутися. Але я тобі допоможу. Маєш, як я і казала, в двері за ним зайти і слова сказати, як я навчу. Тоді свою долю до себе обернеш. Так, так, які слова? Запам'ятовуй. Вітром невдачу віднесе, щастя моє поверне. Буду я не одна. І доля моя Микола. В понеділок жінка прийшла на роботу із наміром зустрітися з Миколою та закінчити обряд. Галюню, ти мені не відповідаєш, і ось я тут, біля твоїх ніг. Це тобі. А ти не хочеш спочатку вибачитись за сцену з мамою, за той хиткий епізод на вулиці? Ну, з мамою я діяв за обставинами, але ж вдалося все владнати мирним шляхом. До речі, каблучка знову в мене. Галюнь, ну,
Погорячкував з ким не буває. До речі, ревнощі – це ознака кохання. Хіба потрібно вибачатися за кохання? Да, мамуль, все, як ти казала, да. Добре, буду, я ж обіцяв тобі. На чому ми зупинилися? А на тому, Ваня, що мені таке кохання не підходить. Я не хочу з тобою зустрічатися, і я не стану твоєю дружиною. Але ж я для тебе старався, квіти купував, стільки часу згаяв почуттів. А почуттям твоїм гріш ціна. А квіти забираєш, ще згодяться. Я ж казала, не люблю троянди. Мамі подаруй. Вибачте, я невчасно. Ні, Вікусь, вчасно. Заходь. Це тобі. Мої улюблені. Але ж... А ми з Галією не зійшлися характерами, тому моє серце знову вільне. Хочу запросити тебе на обідню каву. Галь, це правда? Угу. А якщо це правда, ти не проти? Ну, з мене тут поганий порадник. Я б з ним нікуди не пішла. Ти дивись, як хочеш. А я піду. Ходім. Цілий день Галина намагалася зустрітися з Миколою, але побачила його лише ввечері, коли збиралася йти додому. Жінка промовила слова, яким навчила бабуся, і встигла пройти слідом за чоловіком, поки двері ще не зачинилися. Вітром недачу віднесе, долю мою поверне, і буду я не одна. І доля моя – Микола. Галя, ви запам'ятали моє ім'я? Дуже радий вас бачити. Це ви сина купували? Я чула, ви говорили з ним по телефону. Так, Андрійко, він тут недалеко в садочку, ось зараз піду його забирати. Я його один виховую. Один? А дружина? Пробачте, я не повинна була запитувати. Нічого. Надії рік тому не стало. Ось ми вдвох і лишилися. Ясно. Галя, ви не відмовитесь випити зі мною кави? Із задоволенням. Просто вам треба ж сина забирати. Так, дійсно, я тут подумала, ми могли б разом забрати його садочку і випити кави з кісточками. Чудова ідея. Пішли? Пішли. Галині вдалося налагодити стосунки із сином Миколи. І через деякий час чоловік їй освічився. Іван одружився з Вікторією. Шлюб їх виявився щасливим, адже невістка в силу свого м'якого характеру ніколи не сперечалася зі свекрухою. Бабуся попереджає – будьте обережні, адже займаючи чуже місце у черзі, можна взяти на себе і чужу долю.